У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 41-річним воїном Дмитром Петрашем. Він виріс у мікрорайоні Дубове і маленьким часто приходив у бібліотеку з батьками, пригадує пані Катерина. Він любив читати все, він любив спілкуватись. Це була настільки світла дитина, я його називала ангел світлий. Настільки шляхетна людина Діма, настільки це була рідкої краси дитина. Дмитро був гарним батьком, розповідає подруга сім'ї Лілія. А він батько такий, що діти завжди біля нього. Я не знаю, це втрата дуже і для дітей, і для родини, і для нашої вчесни. У нього батько з 2014-го був, воював. Я думаю, для їхньої родини це було так важливо. Здобувати волю для нашої країни. Він загинув на лімані. І його останні повідомлення 16-го, це мені сестра давала почитати, Ксюшка. Що він сказав, що я зараз іду і, напевно, вже не повернусь. Тобто там був дуже важкий напрямок. Починав службу півроків тому на Донеччині у 19-му окремому стрілецькому батальйоні, розповідає його побратим з позивним «Бобер». Свій останній наказ від командування, каже, Дмитро виконував, коли його роти вже практично не було. Прекрасно знав, куди він їде. Прекрасно знав, куди він їде, що з ним буде, бо всі ми знали, що там відбувається. Але взяв себе в руки, як командир, як відповідальна людина, і поїхав туди. Дмитро Петрович, за словами побратима, був молодшим лейтенантом, командиром 3-го взводу. У нього залишилися батьки, 8-річний син, вагітна дружина. Ми, його велика родина, вся наша громада, будемо тримати в своєму серці вічну пам'ять про нашого героя. Попрощалися 48-річним загиблим воїном Іваном Задворним. Він воював з 2014 по 2019 роки, каже його брат Микола Яцюк. І коли ворог вперше посягнув на територіальну цілісність України, Іван Васильович не ховався в кущі, а він був захисником України під час антитерористичної операції. А коли почалося повномасштабне вторгнення, в перших рядах пішов на захист батьківщини. За словами брата, Іван Задворний був головним сержантом, командиром мінометного розрахунку. Загинув під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Рівнопіль на Донеччині. У воїна, каже Микола Яцюк, залишилася дружина, 8-річний син, батьки та брат. Обох воїнів поховали на Алеї Слави, кладовище у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.